бути здоровими, стрункими, забезпеченими і жити довго та щасливо. Запит сучасної людини. І ми сьогодні зможемо запитати гостя, яка прийшла до нашої студії, на її погляд, як це можна зробити. Тож, зустрічаємо Марину Троян, дієтологиню, коучиню зі здорового способу життя. Пані Марино, раді вас бачити. І такий запит існує. Я не знаю, як до нього ставитись, тому що для когось він такий, що може виконатись, а хтось вважає, що це взагалі щось нереальне і взагалі дійти до цього просто неможливо. На ваш погляд, чи можна, чи ні? Знаєте, як мені кажеться, при желанні можна зробити абсолютно все. А когда это касается здоровья, это касается внешнего вида, самочувствия, настроения, то, мне кажется, по умолчанию каждый человек хочет что-то для этого делать. Угу. Ну, что для этого треба зробити, аби так все було, аби так все було гладко, чи може це бути, чи треба обов'язково через щось пройти, якщо у вас цього немає? Можливо, ви закриваєтесь, можливо, ви боїтесь, можливо, ви щось не зробили, якісь кроки залишились десь позаду. Ну, для меня это прежде всего образ жизни. Вот образ жизни, он из чего состоит? Из питания, из ежедневных каких-то нагрузок физических, активности, любое хождение пешком. Это психологическое спокойствие, это сон. Вот и в совокупности все эти факторы сыграют, дадут вам тот результат, который вы хотите увидеть. Угу. Але ж, знаєте як, люди часто можуть залишити щось, можуть економити для того, щоб зібрати гроші собі там, не знаю, там, на квартиру, там, зібрати гроші на автомобіль. Вони собі починають відмовляти у якихось таких звичайних потребах, не знаю, там, не їдять чогось, що хотілося би, так? Там, не знаю, менше сплять, більше заробляють гроші, ну, щось таке отак відбувається в їхньому житті для досягнення якоїсь мети. Як тоді бути зі здоров'ям? Все одно ж воно втрачається на якийсь час. Важно, конечно, лишь бы цель была такой, которая на весы ставит ваше здоровье. Потому что если это в приоритете для вас, что для вас в приоритете? Жить сегодня, жить счастливое здоровье или посвятить несколько лет и убить свое здоровье, но добиться какой-то определенной большой цели. Тут уже приоритет каждого человека. Здесь не можно обобщенно ответить. В любом случае можно найти баланс. Обязательно. Он реально есть. При желании можно найти баланс и сна, и отдыха, и еды, и заработка. Угу. Ну, можливо, ми просто не всі знаємо, як це робити правильно, тому що люди часто помилки в своєму житті роблять. Так? І коли ми, наприклад, не купили автомобіль, чи там, не знаю, купили його, наприклад, і, не знаю, аварія, що сталося, не хочеться, звичайно, про це говорити, але, ну, наприклад, так? Да. То ми розуміємо, що скільки було втрачено, скільки ми пропрацювали, а, ну, виходить, дарма. Я завжди за те, щоб жити сьогоднішнім днем. Но думать о будущем. Поэтому прикладывать усилия сегодня, здесь и сейчас, думать о том, что вы пьете, как вы сидите, хорошо ли вы сегодня поспали, что вы сделали, вы прошлись, может быть, даже элементарно пешком две остановки. Но эти маленькие шаги формируют ваше отношение, ваше состояние здоровья, ваш внешний вид. А если вы здоровы, вы полны энергии, вы можете зарабатывать деньги. Угу. Ну, ми не завжди задоволені тим, що є на сьогоднішній день, наприклад, так? То що треба? Треба змиритися чи все ж намагатися щось виправити і вирватися? Я вважаю, що якщо людина хоче щось міняти, він йде до спеціалісту, якщо він сам не способен приймати якісь рішення, вибирати для себе пути цього рішення, спеціаліст підкаже, як в його образі життя, в його повсякденній життя, як говориться, внести і активність, і показати йому, що він може, как он может питаться, как он может повлиять на сегодняшний свой день. Ну, даже исходя из того, конечно, возможно. Угу. Даже исходя из того, что он, например, там 16 часов в сутки работает. Ну так, а зараз життя не таке просте. І хтось темп може быстрый. Собі так зробити, так, хтось інакше, хтось іще щось. Ну, і багато людей дуже працюють. І ми живемо в якомусь такому, знаєте, такому міському, але дуже швидкому скоростной темпі. Це, темп, скоростной. Він страшний, так. Да. І все розписано, у багатьох людей розписано там години, хвилини, все. Люди успішні, вони задоволені, так. Але все якось так за графіком.
чоловіком, і ось немає такого, щоб можна було прийти, подумати хоча б, так, осмислити, а чи я так зробив, чи можливо тут помилка. Тобто все йде так дуже швидко, в темпі. Чи це добре для здоров'я? Не добре. Не добре даже з точки зрения психологічного здоров'я. Ви спішите жити, ви не відчуваєте повноти життя сьогодні, ви не способны остановиться, поднять в глаза в небо, посмотреть на эти облака, на эти птицы, на этот весну, лето, то есть насладиться природой в какой-то гонке постоянно. И в любом случае это рано или поздно скажется на здоровье. А что вы радите тогда изменять, если иначе никак? Ну, багато хто вам скаже, Марино, ні, не виходить і не а буде так. А я вам так отвечу, да, у ділових успішних людей у них є графік життя. Вот вписать в графік отдых. Взять это сделать физически, не просто поговорить об этом, а сделать. В среду с 9 до 10 я медитирую образно. Там, в воскресенье до 12 дня у меня время для себя. Ну, просто вписать в график. А дійсно, мало хто, мабуть, це вписує, тому що знаходяться оті вікна, але в ті вікна вписуються справи, так? А вікно заповнити відпочинком, ну, залишаємо. Це забота о собі. Це забота о собі і розстановка пріоритетів. Якщо чоловік себе любить і заботиться о собі, він знайде час позаботитися о своєму здоров'ю. Отдых, это в так, том числе. Здоров'я, сон, баланс, так, між усім, що відбувається, це все треба знаходити. Бути стрункими, підтягнутими, мати форму, це взагалі зараз питання номер один. Тому модно. Що, модно, так, да. Тому що люди хочуть да. цього. Як досягати? І хтось же любить поїсти непогано, чоловіки взагалі скажуть, ну, я вже маю сім'ю, я заробив, ну, що ж я не можу. Може там випити пиво, там сходити з друзями. Мені це все знайомо, мені це все дуже знайомо, це все теж рішаємо при желанні. Можна і вредне кушати, і вредне пити, просто знати, коли і як. Але, в принципі, зовнішній вид, бути підтягнутим, енергічним, це, звісно, три кита. Їда, фізична активність і здоровий сон. Угу. Так, це все, якщо мати, наприклад, оці три складники, uh-huh. так, то, можливо, тоді людина зможе і мати ось той баланс, так? Тобто в неї все буде працювати нормально, да. І, можливо, їй не треба буде сидіти на дієті. Можна скільки угодно сидіти на дієті, але якщо ви не спите мінімум 8 часов і в правильне время, похудіти буде дуже складно, тримати себе в формі буде дуже складно. Нічого собі. Так, якщо людина менше спить, то вона ж себе навпаки змушує якось, ну, не знаю, худнути, мабуть. Вона встає засмученою, так, ви розумієте, з поганим настроєм. Що во время сна я це називаю як починка організму. От наш організм так устроен, что во время сна, ночного сна, мы все органы наши работают так, чтобы в дальнейшем с утра вы проснулись бодрым, полны сил, и ваши все системы и органы работали как часики. Там идет большая работа гормональной системы, не буду углубляться, но очень важно ложиться спать до 10, до 11 ночи, до 23.00, и спать там, ну, хотя бы до 7 утра. То есть, если человек, например, ложится спать в час ночи, но спит до 10 часов утра, это для организма он отдыхает первую половину этого сна. После 7-8 утра сон не имеет никакого лечебного эффекта. Ну, треба вставати раніше, так? Ну, навіть якщо ви лягли пізніше, то краще. Ну, ви можете поспати більше, якщо вам просто це приносить удовольствие спати. Но щоб ви розуміли, для організму більш важен, більш фізіологічний і полезен сон іменно з 22 до 6. Угу. Але якщо ви не встигаєте лягати спати, нервуєте, оце в той час з 9 вечора до 10, до 11, ви думаєте, ну як же це так, знову не виспав, знову не висплюсь, що ж це буде, як же я тепер засну, то, мабуть, краще себе заспокоїти, нехай там буде трошки пізніше. Ну це як на лиш мене. Би, лише це хоч як-то, чим ніяк. Ну це точно. Марин, з приводу цієї таблиці, от яка є з урахуванням вашої ваги, вашої зросту, так, не завжди людям підходить це, тому що є різні організми, конечно. Є вікові стандарти, так, є, можливо, там ось той рецепт, який може допомогти лише вам. Тобто ви можете врахувати, що, наприклад, за вашою вагою
у вас все добре, але ви комфортно себе не почуваєте. Вам треба або трошки схуднути, або навпаки трошки дібрати. Тому що тоді вам буде комфортніше. Інакше ви просто втрачаєте свідомість. Так от, як знайти той баланс? Смотрите, якщо чоловік сам задався целью самостоятельно этот путь проходить, то я тогда рекомендую использовать правила здоровой тарелки. Просто правила здоровой тарелки, потому что мало кто будет высчитывать каждую калорию, ставить на весы продукты, отслеживать. То есть без специалиста это сделать сложно. Если вы приходите к специалисту, который вам рассчитывает по определенным формулам вашу норму и подбирает для вас меню, рацион, которому вы следуете, и идете к своей цели, либо худеете, либо удерживаете вес, либо набираете мышечную массу. Но если говорить о повседневной жизни, вот то, что может сделать и использовать человек просто вот сегодня, сейчас, завтра, мы с вами, да, это правило здоровой тарелки. Это когда вы берете, разделяете тарелку на 4 части. Одну часть, четвертую, это белок любой. Одна, м'ясо, рослинного походження, любой белок, тваринного може бути. Любой белок, который вы кушаете. Растительный, животный, любой. Молочные ну, горіхів, продукты. Якщо насипимо туди. Горіхи – это не белок. Це не белок, это жир? Жири, это полезные жиры. Так, тоді белок – це що тоді? Куриця, мясо, ясо? Риба, морепродукты, риба. Творог, яйца, вот это вот. Соя, бобовые. Так. Все туда. Зрозуміло, все туди. Да. Это одна четвертая часть тарелки. Вторая четвертая часть тарелки – сложные углеводы. Це що може бути? Крупы, каши, макароны из твердых сортов пшеницы. Смотрите на состав белка, должно быть не менее 12 грамм на 100 грамм. Тогда это макароны из твердых сортов пшеницы. Даже если там пишут 11,9, это уже обман производителя. То есть это не твердый сорт пшеницы. То есть любая крупа цельнозерновая, картофель любите, пожалуйста, кушайте картофель. Ну вот, вы понимаете, да, объем. И третья и четвертая часть, то бишь половина тарелки, это овощи. Ага, овощи можуть бути овочі сирими, чи любимо, можна зварити, стушити. Які вам подобаються. І навіть якщо з жиром. Ви знаєте, у нас такі, у нас люди очень, не дуже люблять кушати овочі. Тому, коли спрашують, які овочі, я говорю, любі, лише б вони були у вас на тарілці. Ну, можуть бути сирими, так, ну можна ще розділити оту половину, розділити ще навпіл. Там картопельку, якщо людина любить. Картопелька не відноситься до овочів. Це не овочі? Це висококрахмальне, це більше, да. Ось як все складно. Можна ж до овочів віднести овочі, а виходить, що ні? Це капусти, огурці, помідори, баклажани, спаржа, перець, ну, все, що от в нашій... А зелень туди? Зелені ви можете їсти скільки угодно, в будь-якому кількості, і взагалі це продукт номер один. Я навіть зелень ніколи не учитую в раціоні, я пишу по вкусу, по желанню. Є люди, які кріп з петрушкою не їдять, вони просто їх відкладають. Просто вони не знають, що крім кріпу з петрушкою є ще багато дуже... Ну, не знаю, там що ще можна їсти. Базилік, кінза, шпінат, там маса, листя салата. Тобто всі зеленої листові овочі не дуже полезні. Так, дуже це корисно, але ж треба себе привчити. Якщо з дитинства вас не привчили до такої їжі, то потрошки хоча б там потихеньку треба по декілька листочків собі додавати до раціону. Тоді ви зможете привчитися зараз, так? Ну, може за декілька років, може не зразу. Але ж якщо це корисно, якщо це добре, то можна їсти і почуватись добре, так? А з приводу тих продуктів, які ми зараз можемо отримати, наприклад, сходивши в магазин і купуючи. Наприклад, це може бути нібито і непоганий продукт. Так? Uh-huh. Скрупи, про які ми тільки що з вами говорили, ми їх на тарілку поклали, так? Але ми ж не знаємо, наскільки ця крупа може бути прілою, наприклад, чи вона може бути з грибком, чи цей хліб, який вже нам подали, можливо, він теж був не дуже якісним, можливо, та пшениця десь на елеваторі ще мала зараженість, так? І часто так буває, що ми беремо хліб, так, тримаємо там день, на наступний день ми бачимо, що вже пішли отакі от запліснєві частинки. Чому так стається? Це ж не може такого бути, не повинно. Звісно. Во-первых, це сирйо, з якого готують цей хліб. Дуже важливо. Ну, ми з вами, як потребителі, не можемо знати, яким сирйом буде пользуватися той чи інший хлібзавод. Виробник, так, так. Да, понимаете, ми це не проследимо з вами. Це ми можемо тільки довіряти якомусь вибраному производителю. В будь-якому випадку, покупати хліб краще запакований.
который не имеет контакта со свежим воздухом, то есть до вас, до потребителя доходит упаковки. И видно, кто его сделал. То есть обязательно, чтобы это было видно, який виробник. Там же все написано, и маркировка, и состав, и дата изготовления. Вы все, я вообще учу своих клиентов читать состав, читать этикетки. Не для нас они их пишут, ну, чтобы мы читали. Вот, конечно же, еще важно хранение. Вот вы как купили хлеб, вы его принесли домой, вы его порезали, часть осталась. Где вы его храните? Ну, якщо, так, звичайно, якщо люди, знаєте, є стільки різних зараз засобів, я чула, наприклад, що можна в холодильнику зберігати. Тільки хотіла сказати. А чому? А тому що там холодніше, прохолодніше, так? Совершенно верно. Я, например, дома кушаю хлеб определенного сорта, темный, и я не съедаю там целый за два дня, там он у меня дольше хранится, и он не всегда хранится в холодильнике. А вы знаете, вот это же таке знову питання. Хтось в холодильник его кладе, а хтось каже, ні, не можна, тому що він повинен триматись при кімнатній температурі. Він не для того, він зроблений, щоб можна було його класти в холодильник. Тобто в холодильник... Храните хлеб в холодильнике. И летом тем более, потому что влага, высокая температура, вот поэтому грибок и появляется, вот поэтому так быстро он и появляется. Ну, в холодильнику теж, якщо там буде волого, то треба розуміти, так, який у вас холодильник, наскільки він там забезпечений нормальним повітрям, ну, так, холодом і так далі. Тобто багато дуже нюансів, зараз про них говорити немає, мабуть, такого сенсу для всіх рекомендувати, тому що ми не знаємо умови, які можуть бути в людини. Але порадити щось загальне, так, аби люди були здорові, то це ми можемо. Тож, Марино, ну, наостанок справді хочеться почути щось потрібне для людей. Людей, так, щоб вони розуміли, що насправді все залежить від нас, від нашого вибору, від того, як ми обираємо для себе продукти, як ми спимо, як ми їмо, як ми взагалі живемо в цьому світі, так, і що ми несемо з собою. Так. Конечно, я очень, я вообще считаю это своей миссией. Я как хочу, чтобы люди задумывались о том, что они едят, читали составы продуктов, покупали продукты, которые соответствуют качествам. Ну, это, безусловно, вам вы не думаете, что правильное питание – это дорого. Совершенно нет. Фастфуд, вот эти вот снеки все, они на порядок дороже, а пользы никакой не несут. То есть на простом уровне вы можете уже позаботиться, чтобы и крупы были на вашем столе ежедневно, и белок был на вашем столе ежедневно. Это строительный материал, который, ну, без него никаких процессов вообще в организме не происходит. Чтобы вы достаточное количество жидкости принимали в течение дня, особенно летом в жаркую погоду. Чтобы была какая-то активность, чтобы это не было только в машине, только сидя на работе и один раз, два раза в неделю какой-то там какая-то тренировка. Нет, я говорю... Это вы еще непогано, идеально рассказываете такую ситуацию. Вот ходите пешком по лестницам, выходите на 2-3 остановки раньше, идите пешком домой. Пробуй, ну, 20-30 минут в день должна быть активность. В любом случае должна быть активность, иначе мышцы стареют, они... В организме сам по себе быстрее стареет, энергии мало. Вам кажется, что у вас нет сил, куда еще мне тренироваться? А вы попробуйте 20-30 минут просто потанцевать под свою любимую музыку. Ой, скільки це енергії додає. У вас буде і удовольствие, і дофамін ви отримаєте. Тобто ви не побіжите за сладким, ви отримаєте кайф, ви отримаєте енергію, прилив сил і пользу. Марин, я вам дуже дякую. Справді, це такі, ось те останнє, що ви сказали, це мені взагалі, здається, кожному треба запам'ятати. Ну, не просто запам'ятати, робити це. Тому що хочеться, щоб люди були задоволені життям. Нехай будуть ті 5-10 хвилин. Скільки угодно. Так, хоч але чуть-чуть. Щоб, нехай вони будуть. Да. Тому що, коли ми так затурботані справами своїми, ми не встигаємо навіть про це думати. Трошечки розрядку для свого організму, для свого життя, вона дасть нам більше сил, аніж те, що ми зробили, і те, над чим ми можемо сидіти ще дуже довго, і ось в такому темпі, так, да. не змінюючи нічого, і, звичайно, ми тоді будемо швидше старіти, і взагалі будемо зовсім іншими людьми. А так, буде посмішка, буде щастя, буде радість, тому хочеться всім побажати класного літа, нехай все буде добре, а ми зустрінемося з вами вже завтра о 13:30. До побачення!